Форум транскордонного співробітництва «Україна» у Карпатському єврорегіоні стартував в Ужгороді. Вперше за час пандемії учасники асоціації відновили роботу. Одним із трьох пріоритетів нинішньої державної стратегії регіонального розвитку України на період до 2027 року, затвердженого урядом України, є досягнення згуртованості регіонів в різних сферах розвитку, в тому числі доцільна підсилити і нашу співпрацю із сусідніми регіонами України і в рамках спільної діяльності в Карпатському єврорегіоні. Карпатський єврорегіон – міжнародна асоціація в Центральній та Східній Європі, заснована 1993 року. У організацію входять Польща, Румунія, Словаччина та Україна. Нині у Карпатському єврорегіоні проживає майже 16 мільйонів осіб. Переважна більшість з них – це мешканці малих містечок і сіл. Мета асоціації – сприяти партнерським відносинам і спільними зусиллями налагодити транскордонне співробітництво заради добробуту людей. Створення такого об'єднання демонструвало потребу регіонів у площу нових форм взаємодії, бажання включатися до процесів євроінтеграції та знаходити фінансові ресурси для вирішення спільних проблем. В той час асоціація була однією з найпрогресивніших форм транскордонного співробітництва на межі Центральної та Східної Європи. Учасники асоціації розповідають, за час існування проекту втілили в життя чимало спільних ідей. Головною ціною є допомога людям, які живуть на кордоні п'ятих стран. Це 15 мільйонів людей. 15 мільйонів людей. Це 40 145 кілометрів квадратних землі. Це найстарший єврорегіон в Європі. Такого нема старшого. Допомога грантів, допомога матеріальна, допомога і підтримка образування студентів, безпеки людей, безпека кордону, розширення кордону. У межах форуму його учасники проведуть тематичні круглі столи, дискусії щодо транскордонного співробітництва у різних сферах – бізнесу, туризму, освіти і охорони здоров'я, екології. Приїхали на форум до Ужгорода як партнери з-за кордону та інших міст України. Чернівецька область давно залучена до єврорегіону Карпати Україна, бере активну участь у проєктній діяльності в межах цього єврорегіону, а сьогодні маємо сподівання на дискусії стосовно і транспортних шляхів, і інфраструктурних проєктів, і загалом розширення діяльності, розширення участі областей, обласних рад, обласного керівництва в межах єврорегіону. Засідати члени асоціації планують протягом 2 днів. Під час форуму планують підписати меморандум про відновлення мережі міст-побратимів Карпатського регіону, відкриття Центру українсько-польського співробітництва та Офісу регіональних відділень Асоціації міст України «Карпатський єврорегіон Україна».